слів є частиною забезпечення продовольчої безпеки всієї нашої держави. Звичайно, що дуже істотну частину цього виробництва займають саме фермери. Да? У нас на Полтавщині зареєстровано 2400 фермерських відповідно господарств. Звичайно, що ми можемо казати про підтримку? Звичайно, що підтримувати необхідно. Спільно з обласною радою, да, я дякую за ініціативи. Депутати постійно піклуються про цей напрямок, постійно звертаються щодо розробки. Ми знаємо, що діюча програма завершає у нас дію в 2020 році. Звичайно, на координаційній раді облдержадміністрації, на жаль, ми її спробували збирати два рази, але ті обставини із відповідно цим захворюванням, які у нас наразі є, і чому ми зараз знаходимося у масках, не дозволено нам все ж таки провести якісно цей захід. Тому ми будемо його збирати. Спільно із вами будемо розробляти і надалі, і пропонувати депутатському корпусу, щоб цю програму продовжити ще на наступні роки.